Схоже, що майно Віктора Януковича спливло у сусідній Білорусі. Тамтешні спецслужби натрапили на людей, які торгували картинами з Межигір'я. Прес-служба білоруського КДБ повідомляє про затримання людей, які збували полотна невідомих авторів, видаючи їх за шедеври Клода Моне та Ван Гога та Едварда Мунка. За 5 картин продавці хотіли отримати 2 мільйони євро. Попередньо відомо, що полотна не оригінали, а лише копії, проте остаточні висновки за експертизою. У затриманих провели обшук, вилучено ще близько сотні ікон та картин. Їхня художня цінність згодом буде встановлена. За словами торгівців, усі полотна начебто з колишньої резиденції Віктора Януковича. Вопроси, хто це був, откуда картини, на самом ли ділі це произведення іскусства, 18-19 век, всемирно известные художники рисовали их или нет. Это те вопросы, которые предстоит прояснить, на которые предстоит ответить следователям и экспертам.